Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі! Ви на хвилі Українського радіо «Миколаїв». В студії для вас працює Андрій Тюренков. В ефірі програма «Радіо День». Нагадаю, що слухати нас можна на частоті 92 МГц у Миколаєві та на частоті 105,9 у Первомайську. Ми працюємо, як завжди, для вас. І цю програму можна буде ще переглянути на нашому офіційному сайті за посиланням МК «Суспільне медіа». Будь ласка, долучайтеся до нас. Ну і сьогодні говоримо про освіту. Це цілком зрозуміло, адже тільки вчора розпочався новий навчальний рік, відзначили День знань, а напередодні нового навчального року громадські префекти Миколаївщини започаткували партнерський проєкт «Добра освіта у гармонійних громадах». Базою проєкту стали громади Березанщини. Отже, давайте про це поговоримо. Хотілося б на початку сказати, що мета цього проєкту – допомогти представникам місцевого самоврядування, оновленим територіальним громадам, батькам та освітянам усвідомити реальні виклики, які сьогодні перед ними стоять, та разом сформувати оптимальні рішення щодо майбутнього освіти в громадах. Отже, яким чином цей проєкт може допомогти зробити освіту у громадах кращою? Крім того, як на розвиток та підтримку освіти в громадах вплинула пандемія COVID і як можна мінімізувати її наслідки, це перш за все йдеться про фінанси. Ну і, власне, що мають зробити для освітньої галузі органи місцевого самоврядування? Ось про це будемо говорити і роз'ясняти всі ці питання. Будуть гості студії. Це Михайло Золотухін, директор громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Вітаю вас, пане Михайло. Доброго дня. І Тетяна Золотухіна, методистка проєкту та експертка громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Доброго дня. Тетяна, добрий день. Крім того, у нас буде коментар безпосередньо представника Березанської громади, це заступник голови Березанської районної ради Олексій Сидорчук, який розповість про те, як район бачить цей проєкт і чим він може допомогти, власне. Давайте починати. Отже, означили головні питання і спочатку до вас, пане Михайло, запитання, чому саме Березанщину ви обрали майданчиком для цього проєкту «Гарна освіта в гармонійних громадах Березанщини», саме так правильна назва його. Чим Березанщина від інших відрізняється, чи це просто типові приклади будуть, які можна розповсюдити і на інші громади Миколаївщини? Ми сподіваємося, що це типово буде приклади. І наша основа – це використання технології медіації. Ми вважаємо, що потрібно порозумітися представникам центру та периферії. Є горсти нагальних питань, які потрібно вирішити, усвідомив виклики реальні та знайти разом рішення. Тому що тема освіти, якості освіти показує, що найбільш вразливі є периферійні громади і чим далі ніж від центру, тим більше гострить ці питання. І що разом потрібно вирішити ці питання. А Березанська громада, ми 2 роки працювали з Березанської Ковлівської громади, і саме за допомогою медіації, налагодження діалогу, ми виходили на вирішення болючих питань. От теми річного проєкту була саме тема місцевих доріг, жорстке питання, знайшли порозуміння. Та... Воно безпосередньо пов'язане із освітою також, адже якісні дороги, точніше неякісні дороги, інколи просто не дозволяють дітям дістатися до навчальних закладів, але про це ми ще поговоримо. Ну а власне, для чого це району, давайте дізнаємося думку Олексія Сидорчука, заступника голови Березанської районної ради. Давайте послухаємо його короткий коментар на початку. Проєкт «Гарна освіта в гармонійних громадах Березанщини» передбачає дослідження, вивчення цієї проблематики, а саме збір інформації по всім школам Березанської громади, Коблівської громади, а також школ, які не входять в громаду на території іншої частини Березанського району.
Цей проєкт стартує, ну, фактично стартував в кінці серпня і закінчиться тоді, коли вже буде дві громади в межах колишнього Березанського району, це Коблівська і Березанська. І я думаю, що ми вийдемо з реальними цифрами, скільки нам обходяться ці школи, яка якість освіти в цих школах, яке навантаження, основні проблеми, чого вистачає, чого не вистачає. Далі ми йдемо в старостинські округа, вивчаємо, розширяємо проєкт в полі, спілкуємося з батьківськими комітетами, старостами, сільськими головами, з активними та небайдужими людьми, з активістами, і слухаємо їхню точку зору, тільки збираємо інформацію, а вже потім з певними пропозиціями виходимо під фініш даного проєкту. Ну ось це коментар Олексія Сидорчука, заступника голови райради Березанської. Він окреслив, чому власне зацікавлений район в проведенні такого, в започаткуванні такого проєкту. Але найкраще, мені здається, пані Тетяна, ви розкажете, за якою методологією, власне, що ви вивчали для того, щоб показати реальну картину, яка є з освітою в громадах, так? Певно, треба було вивчити окремі моменти для того, щоб донести їх до органів місцевого самоврядування, до батьків, ну, власне, до всіх тих, хто зацікавлений в розвитку освіти і отримує ці освітні послуги. Тетяна Золотухіна, методистка та експертка проекту и фонду розвитку Миколаева, будь ласка. В рамках этого проекта мы, конечно же, прежде чем идти с какими-то предложениями в периферийные громады, в громады те, что сейчас находятся в ОТГ, в старостинские округа, мы должны были вначале прозондировать ситуацию, сделать такой предварительный диагноз, освітньої мережі існуючої ОТГ Березанской, Коблевской, и освітньої мережі добровольно-принудительно присоединяемых сел. 5 сельрад присоединяется, сельсоветов присоединяется к Березанской громаде, и 2 присоединяются к Коблевской. Давайте пояснимо, чому добровільно-примусово, тому що був час добровільно приєднатися, коли він був вичерпаний, це вже було адміністративним шляхом, певні громади були приєднані до певних вже існуючих громад. Так, согласно перспективного плану, утвердженого облрадой, іменно к Березанському району, тобто був период больше 4 лет добровольного присоединения. А вот эти 5 сельрад, которые к Березанке отходят, у них был выбор либо сделать ОТГ, либо присоединиться, в общем, все, что хотите, по решению буквально там сельской сходки. Они этим правом не воспользовались. Даже то село Красное, которое мы все проезжаем, когда едем в Коблево, в Одессу, оно так и осталось неприсоединенным. Сейчас оно тоже уходит в Березанскую ОТГ. А сейчас, в общем, я говорю, добровольно-принудительный закон про добровольное объединение громад. А сельрады, те, что вот эти белые пятна, присоединяются уже просто принудительно. Ну, власне, що ви вивчили і до чого дійшли? Наскільки треба оптимізовувати все те, що існує? Чи потрібна взагалі оптимізація? Як це вплине? Адже ми намагаємося, і це основна мета громад, створити умови для надання послуг, в тому числі і освітніх. Гроші у громад є, ну, згідно із законодавством про децентралізацію, але їм передані повноваження, в тому числі і на організацію освітньої галузі в своїх громадах. Очень больной вопрос, поскольку присоединяются, ну, за редким исключением, в основном громады, ну, скажем так, депрессивного такого характера, потому что все активные, все более-менее спроможные громады уже давным-давно присоединились. Мы изучили освітню мережу, та, что вот существует вот на сегодняшний день, и которой сейчас, вот на сегодня, на 2 сентября, пока что опекается район, который, как мы знаем, в ноябре уже просто его не будет, Березанского района. И получается, что мы проследили, во-первых, наполняемость детей, количество групп или классов в детском дошкольном учебном учреждении и в школе. И получается, вот, например, конкретный пример, Березанский район. К ним присоединяется Краснопильска, Дмитровска, Ташинска и еще 2 сельрады. Выяснили, ну вот,
стоимость содержания одного ребенка в детском саду по Березанской ОТГ в среднем и по Дмитровской, допустим, ОТГ. Березанская ОТГ, причем это только фонд оплаты труда преподавателей и админперсонала. По Березанской ОТГ один ребенок стоит 25 тысяч в год, по Дмитровской ОТГ стоит 40 тысяч в год. Причем наполняемость классов Березанская практически полный комплект, групп, практически полный комплект, Дмитровская оставляет желать лучшего. На 40% да, разницы. Да. А, я знаю, что вы когда-то заканчивали педагогический институт, и вы не дадите, как говорится, мне соврать. А где успеваемость выше? В малокомплектном классе или в... Звичайно, в великій школі, великій де є школі. Кабінетна система, наприклад, де є всі засоби для навчання. Да, да. І є ще один психологічний такий момент. Любий психолог, який працює з дітьми, учителями, вам це підтвердить. В малокомплектному класі, де сидять 3 чоловіка або 4 чоловіка, учитель орієнтується по слабому ученику. В большому класі учитель орієнтується на ученика сильного, остальные к нему подтягиваются. Так, поэтому або ж дає індивідуальні завдання більш слабким, да, а з більш сильним учнем працює за своєю програмою. Да, качество преподавання, качество знань у дітей в многокомплектному класі і в малокомплектному просто вот небо і земля. Так, пані Тетяно, я зрозумів так, прочитавши цитату Олексія Сидорчука, він дав невеличке інтерв'ю виданню Прокоблева, що на рівні органів самоврядування це розуміння є. Ось дивіться, що сказав Олексій Сидорчук. Ми відходимо від міфів, де працює школа, там живе село. І навпаки. Є прихильниками того, що нам потрібно вчитися раціонально розподіляти бюджет. Нормальна школа – це 100-200 дітей, а не 20-30 або 40. Сказав Олексій Сидорчук, заступник голови Березанської райради. І ось ще буквально невеличкий коментар його. А потім продовжимо. Ну, по-перше, в наших реаліях фактично в межах Березанського району діє тільки Березанська опорна школа. На підході в перспективах це Коблівська опорна школа. Може буде, ще дві школи будуть мати статус опорних шкіл. Це Краснопільська і, може, Калинівська. Це тільки питання перспективи. Але це питання вирішується в ключі доріг. Якщо не зробити реформу дорожньої галузі, це питання буде так і говорити на цю тему. Олексій Сидорчук, заступник голови Березанської райради. Ось бачите, і дороги вже підійшли. Тобто Олексій Сидорчук, я так розумію, Березанська райрада і територіальна громада переконана в тому, що не слід розпорошувати кошти, маючи десятки шкіл, в тому числі і малокомплектних, про які ми згадали, а треба будувати, створювати на вже існуючій базі великі опорні школи, де будуть навчатися діти з усіх сіл громади. І таким чином спрямувати головні кошти саме туди, там буде більш якісна освіта, будуть забезпечені усі освітянські потреби дітей, будуть краще влаштовані вчителі і так далі. Але при цьому треба вирішити ще ряд питань, серед яких в тому числі і дороги. Я б не була столь оптимістична, тому що, щоб створити опорну школу, в ній на момент створення повинно вчитися не менше 200 дітей. Ну, в Березанському районі 100, 200, ну, 200, так. Тобто, да, щоб її створити, потрібно вже позакривати школи, вот є там Прогресівка, Вташина, школа, скажімо так, не дуже велика. Тобто, вже потрібно дітей переводити, ну, допустим, в опорну школу, там, в Калиновку, якщо це можливо. Зараз я не готова сказати, яку іменно. Тобто, на момент створення опорна школа повинна вже мати велике кількість дітей. А іменно цей момент проти нього якраз і виступають і діти, і батьки, і вчителі, іменно перевод дітей, тобто, з малокомплектних школ. Все ж таки дотримуюся того радянського принципу, що якщо в селі є школа, то село живе. Це міф. Міф. Ну, ми кажемо міф, радянський міф. Знаєте, іноді так шучу, коли розмовляю вот з батьками, з вчителями, навіть з чиновниками. Якщо навіть в селі буде школа, в якій буде супер-пупер, там хороше обладнання, вертольотна площадка і два басейни з гарячою холодною водою, школа, село умре, якщо в селі не буде робочих місць.
Школа село не спасає, спасають робочі місця. Ну ось дивіться, як переконати мешканців сіл, які добровільно або, як ми кажемо, примусово доєдналися до тієї чи іншої громади. Зараз ми беремо Березанщину як приклад. Так. Це в будь-якому районі, який буде ось зараз сформований, їх буде на Миколаївщині 4 всього, але громади, громад багато. І в кожній громаді ось така проблема буде поставати. Як переконати людей, батьків, вчителів, що це необхідно зробити, що необхідно спрямувати бюджетні кошти саме на розвиток ось такої потужної школи, ніж розпорошувати їх на маленькі школи. Я розумію, що це складно, адже система, як ми знаємо, сама з собою боротися не буде. Якщо є, наприклад, школа, є директор школи, він ніколи не буде виступати, ну майже ніколи, скажімо так, не буде виступати за її ліквідацію, адже він тут працює, він є директором, тут працюють і вчителі. Як правило, ці вчителі, директор живуть в цьому ж населеному пункті. Та й батькам дуже зручно, не треба відправляти дітей за декілька кілометрів, інколи за десяток, там півтора кілометрів, більш спокійніше вони себе почувають. Ось що необхідно зробити? Переконувати з папірцем, де є цифри, чи якось працювати над такими ментальними якимись речами? Там, где есть цифры и расчет, то есть людям нужно объяснить, что содержание школы теперь полностью ложится на плечи местного самоуправления, района больше не будет. С цифрами, с фактами, с аргументами. К людям нужно выходить, не бояться, что, конечно, первая реакция будет очень негативная, будут крики, будут недомолвки, но дело даже не в этом. Есть еще у нас в январе вышел закон про полную загальную среднюю освіту, и там сказано, не может быть класса меньше 5 человек. Это и раньше было. То есть, а есть классы, у которых 3-4 человека. Такие классы просто не образуются. Следовательно, у вас не возникает проблема с финансированием того же учителя, того же директора школы. Субвенция не идет. Объяснить, что карантин, вот этот, который еще продолжается, неизвестно, когда закончится, уже ударил по бюджету Березанского района, допустим, он недополучил того же акцизного податка, там выполнение 85%, 25% податок на доходы, инше, ниже зарплата. Единый налог недополучен почти на 25%. И это только по итогам полугодия. Що буде далі, називається неізвісно. Тобто ось ці недонадходження до бюджету, вони, звичайно, відобразяться на розподілі бюджету, конечно, в тому числі на освітню сферу. Ми знаємо, що дуже часто культура і освіта у нас за залишковим принципом і раніше фінансувалися. Ні, не зовсім так. Культура як культура, а от освіта – освіта – це делегіроване повноваження. Але грошей, що буде надходжень менше, також буде менше. Не факт. Тому що освітня медична субвенція в бюджети поступила, як положено, на всі 100%. Тобто держава виконує свої обов'язки, допомагає місцевому самоуправлінню закривати, як говориться, частично дири по зарплатам вчителям, енергоносителям і так далі. Но у местного самоуправления есть собственные полномочия. Это содержание, это капитальные ремонты, это занавески, я не знаю... Такие же санитайзеры в умовах COVID-19. Эти антисептики и так далее. То есть насыщение капитальной выдатки по школам. А именно за недополучение доходов они не смогут, как говорится, выполнить все хотелки сел, которые присоединяются, которые, естественно, против закрытия школ. Добре, шановні друзі, ми говоримо про добру освіту у гармонійних громадах. Сьогодні на прикладі Березанщини у нас у гостях Тетяна Золотухіна, яка є методистом цього проєкту, і Михайло Золотухін, який є головою громадської організації Фонду розвитку міста Миколаєва. Пані Тетяна, я знаю, що ви виділили такі 4 головні напрямки цього проєкту, які ви маєте проаналізувати і донести до, власне, споживачів вашої роботи. Ось, якщо коротко окреслити, що це за напрямки і як вони будуть потім використовуватися органами місцевого самоврядування? 4 направления. Я могу сказать вот очень коротко логистику реализации этого проекта. Первое, я уже сказала, исследование. Исследование, диагноз существующей ситуации. Второе, это, ну, условно говоря, кэшфлоу. Формирование модели и просчет финансирования этой модели освитянской по новой ОТГ уже, ну, хотя бы на 3-летний будущий период. Следующее, это медиационные заходы по всем старостинским округам и селам, которые присоединяются к Березанской и Коблевской громаде. То есть вынесение проекта этой освітньої мережі, это и детские садики, это и школы, вынесение на розсуд сельской сходки, собранию жителей, там формат
формат уже продумаем. А потом доработка этой модели, потому что на местах людям, конечно, виднее, какие нужны еще потребы и так далее. Выработка единого варианта и вынесение уже на рассмотрение лицам, принимающих решения, а именно после выборов это будет новый выконком Березанской и Кобелевской ОТГ и новый депутатский корпус. И утверждение этой новой модели освещения мережи. И следующее, самое главное, после формирования этой модели, где школу закрывать, где делать детский сад, школу, где делать опорную школу, где филию, это все модель. Просчет ее финансовой составляющей. И дальше приоритизация, тоже на 3-5 лет вперед, капитальных выдатков соответствующей ОТГ на освітню модель. Ну, ось дивіться, зрозуміло, зараз, зараз, пане Михайле, просто ще одне уточнення. Ви все це, всю цю роботу проведете, надасте її на розгляд, ну, я так розумію, вже новому депутатському так. корпусу, який буде обраний, а вже від нього залишить приймати так. це рішення чи ні. А як буде залучено до цього безпосередньо люди, громада? Чи можуть вони вплинути, якщо їм, наприклад, не сподобається якесь рішення? Чи є механізм впливу безпосередньо мешканців громади на прийняття рішення? Знаєте, где-то буде все одно сопротивление, тому що йде реформа. Реформа – це завжди дуже болезненне, як хірургічне вмішательство в організм. Оно должно быть, не факт, что будет лучше, но без него точно будет, извините, очень плохо. Поэтому обязательно будут люди, будут против, но они должны понять, что где-то нужно будет уступить интересу периферии, где-то нужно будет уступить интересу админцентра. Зрозуміло. Пане Михайло, як школяр тягне руку. Ну, виривайте слово, виривайте. Суттєве доповнення. Ми, саме така форма, як угода про порозуміння, буде запропонована елітам центру та периферії домовитись і прийти до консенсусу. Оце от буде саме буде складний момент, щоб ці накази виборців чи щось інше, ну, ці зустрічі медіації, ми будемо виходити, буде укладена угода про порозуміння, і в цій угоді буде сказано, яка це буде модель, яка, яке рішення буде рекомендовано прийняти новообраним депутатам та голові. І буде сформовано громадські ради з питання освіти. От механізм громадських рад дуже добре собі зарекомендував в місті Миколаєві, експертна громадська рада, мережа громадських рад. І ми сподіваємося, що громадська рада може захистити інтерес саме периферії. Тому що по нашому прогнозу депутати будуть обрані, ну переважно це буде мешканці, представники центру, тому що там більше виборців. І як захистити права та інтереси периферії, от саме громадські ради з питання освіти та угоди про порозуміння, ми сподіваємось, зможе захистити інтереси саме периферійних сіл. Ми зрозуміємо, що мешканці периферії, вони менш готові до цивілізованого діалогу, там будемо, от практика діалогу, ми розуміємо, що коли ми приїдемо до сільської ради чи Старостинського округу, ми отримуємо не порозуміння, але технологія медіації, яка була застосована попередньому проєкту по дорогам, показала, що це можливо. І саме ноу-хау нашого проєкту, так, аргументи дослідження, діагностування дуже важливо, але ще більш буде важливий момент саме медіаційні зустрічі та спілкування з батьківськими комітетами, майбутніми депутатами. Ну, тобто, ну, все залежить, прийняття рішень залежить від порозуміння сторін. Тобто, і депутатського корпусу нового, який буде обраний 25 жовтня, сподіваємося, що вибори відбудуться, і тих людей, які зацікавлені в отриманні якісної освітньої послуги. Ну, а завершити хотілося б, ви знаєте, ось знову-таки цитатою Олексія Сидорчука з його інтерв'ю виданню Прокоблева. «Ми повинні дослідити, а не рубати з плеча, як то кажуть. Тому я поки не можу назвати жодної проблемної школи. Ми націлені отримати реальну картину. Є багато фінансових питань, які потрібно вивчити. Далі вже нові депутати будуть вирішувати, які школи продовжать роботу в звичайному режимі, а у яких буде знижена ступінь», зазначив Олексій Сидорчук, заступник голови Березанської райради.
Чи погоджуєтесь ви з тезою, що не можна рубати з плеча, треба все вивчити і винести єдине правильне рішення? Не можна, це однозначно, тому що учебний год вже почався. Але поэтому буде не і так-то наступний? Просто. Буде і наступний, поэтому у нас є зараз час просчитати вот ці моделі, щоб як можна безболезненно іменно діти перейшли на інші форми якісь, або в інші місця навчання. Все це ради них. Дякую. Навіть для учителів. Дякую вам за цю розмову. Питання ще залишаються, тому, звичайно, будемо слідкувати за проєктом, який сьогодні презентували. Добра освіта у гармонійних громадах, на прикладі Березанського району, Березанської, точніше, вже об'єднаної територіальної громади. Сьогодні з нами в студії були Михайло Золотухін, голова громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва» і методист проєкту, про який ми сьогодні говорили. Тетяна Золотухіна, дякую вам за цю бесіду. Дякую. Всіх вітаємо ще раз з початком нового навчального року і сподіваємося, що навчання буде дійсно для дітей у задоволення. Ну, а наші очільники, від яких залежить фінансування і організація освіти, докладуть до цього зусиль, аби саме так і було. Дякую, дякую. До зустрічі. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».